На перший погляд, лід небезпечний, тому що в наявності пузирці кисню та багато тріщин на льоду. Хоча міцний мороз тримається вже кілька днів, місцеві водоймища промерзли неглибоко і на нижче рано виходити. Але відчайдух та любителі зимової рибалки вистачає. Тож, аби запобігти загибелі людей на кризі, рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальні рейди. Щоб не трапилося лиха, потрібно обережно поводитись на льоду. Не виходити на лід поодинці. Не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. При вимушеному переході через водойму йдіть по протоптаним стежкам. При переході через водойму групою зберігайте дистанцію 5-6 метрів один від одного. Щодня фахівці розповідають рибалкам та дітям основні правила перебування на льоду, причини провали під кригу, а також першочергові дії з порятунку та надання допомоги постраждалим. Кожному вручають інформаційні листівки. Якщо ви провалились під лід, не піддавайтесь паніці, кличте про допомогу. Широко розкиньте руки по краям льодового пролому. Утримуйтесь на плаву, уникаючи занурення з головою. Вибирайтесь на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягуючи ноги на поверхню. Вибравшись на лід, перекатіться і відповзайте в той бік, звідки ви прийшли. Через змінливу температуру на водоймах утворюється нестійкий крижаний покрив, який особливо небезпечний. Тому, якщо вже вирушили на лід, візьміть з собою засоби зв'язку і порятунку, наголошують надзвичайники.